Приводом до передачі допомоги на дитину до півторарічного віку з пенсійного фонду у міський бюджет стала постанова Кабінету міністрів про розмежування джерел фінансування. Поява цього документу була спричинена невчасною виплатою пенсій з пенсійного фонду. Відтак, аби зменшити навантаження на останній, було вирішено передати виплату згаданої допомоги міським бюджетам. Це означає, що працюючі батьки, котрі отримують цю допомогу, тепер змушені будуть чекати свої 22 гривні 20 копійок, а не працюючи 7 гривень по кілька місяців. Адже сьогодні управління соціального захисту виплачує 11 видів допомоги, які отримують 15 770 рівнян. Усі допомоги лише у січні виливаються, наприклад, у суму 154 тисячі гривень на місяць. До речі, до 1 липня управління обслуговувало втричі меншу кількість чоловік – тих, хто не працює. А працюючим батькам допомога на дітей виплачувалась за місцем їх роботи. Відтак, якщо раніше управлінню потрібно було в місяць 40-50 тисяч гривень для виплати дитячих грошей, то тепер 140-150. Відповідно, є заборгованість. Зв'язано з тим, що бюджет виконується, як ви знаєте, на третину чуть більше, надходжень мало, а все це платиться з тих же самих коштів місцевого бюджету. На сьогоднішній день, от на лютий місяць, ми будемо платити допомоги по відомостях за серпень місяць. Тобто ті, хто подали на допомоги травень, червень, липень, які попали в серпневі відомості, в лютому тільки вони отримають ці, в лютому отримають ці допомоги. До речі, розміри соціальних допомог на дітей сьогодні дуже мізерні – від 7 гривень 40 копійок до 22 гривень 20 копійок. І, схоже, збільшувати їх, принаймні, найближчим часом ніхто не збирається. Ситуація в державі така, що нема, мабуть, звідки особливо збільшувати. Єдине, що от зараз є постанова про індексацію доходів. Ми будемо індексувати і пенсії, і допомоги. Ну, це незначне збільшення, буквально на копійки.